Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, зарядні пристрої, інвертори, можете підписатися в відкриту групу Viber. Посилання ви знайдете знизу. До вашої уваги найпоширеніша система інвертор по перетворенню енергії від акумулятора до на 220. Зараз я детально про неї розповім. Доброго дня! Хочу трошки розповісти про ось таку схему енергозабезпечення. Мені дивно, коли я ходжу по деяким магазинам і вони сидять без світла. Бо за зовсім невеличкі гроші можна організувати світло, щоб подавати ті 4 чи 5 годин, коли його немає. Решту часу, коли світло є, цей пристрій буде заряджати акумулятор, щоб наслідуюче відключення вистачило. Так ось, це саме така проста, дешева схема. Це розроблена для моєї, буде воно слугувати в селі у моєї матушки. Тому розповідаю дуже коротко. Це інвертор. Що планую їм заживлювати? Планую телевізор і холодильник, бо в них виключення досить довгі, на 4 години, то воно розмерзається. Тому цей інвертор мінімально він, тобто може брати навантаження номінальне 500 Вт, і максимально пікові він десь біля кіловата. Його вистачає для того, щоб 100 Вт телевізор і приблизно 300 Вт холодильник, щоб він витримав. Це самий дешевий, але є ще дешевше, тому що цей інвертор, він видає чисту синусоїду. Звісно, є інвертора, це 12-вольтовий автомобільний інвертор, вони дешеві. Чому автомобільний їх називають? Тому що вони призначені працювати з акумулятором і в них немає можливості заряджати акумулятор. В ідеалі, звісно, купляти такий інвертор, який має функцію зарядки акумулятора. Але це дуже велика рідкість на наших просторах. Так, інвертори, звісно, бувають різної потужності. Їх дуже, вони різного об'єму. Цей маленький, дешевий, тому ви бачите, у нього досить тоненькі проводки. Тому що якщо ви берете з 1 кВт номіналом інвертор, у нього має січення провода в розрізі бути приблизно біля 8 мм. А тут воно досить тоненьке. Ну, понятно, мені більшого і не треба. Звісно, вони різні по шумності. Бачите, цей шумить, але не гріється. І це також добре. У нього мінімальна кількість функцій. Ну, звісно, і мінімальна ціна. Звісно, є 12-вольтові інвертори. Якщо вам треба більшу потужність видавати, то треба брати 24-вольтові, тому що 2-кіловатний 12-вольтовий, це, уявляєте, який товстелезний провід буде. Ви такого і не знайдете, щоб купити. Тому, як на мене, такі інвертори 12-вольтові мають місце бути до 1 кВт номіналом. Слідуюче, що вам треба. Звісно, вони бувають чисто синусоїду, як це я зараз покажу, яку синусоїду він видає. І синусоїду модифіковано. Якщо у вас немає котлів, немає там електронних приладів, то можна і з модифікованої синусоїди, він трохи дешевше. Слідуюче, зарядний пристрій. Зарядний пристрій я би рекомендував 10-амперний, тому що більш потужний зарядний пристрій для 65-амперного акумулятора не має смислу. Скільки він там не написано було ампер, він все рівно буде видавати для такої ємності не більше 10 ампер. Коли ви вибираєте цей зарядний пристрій, тут головне, ваша увага треба, щоб він постійно працював, щоб повні цикли відпрацьовував. Що таке повні цикли? Ось він працює. Зарядив акумулятор. Деякі зарядні пристрої на цьому зупиняються, думаю, що його робота закінчена, і який би стан би, як би не розрядився акумулятор, він у вас вже не запуститься. Тому треба такі зарядні пристрої підшукові, які зупиняються. Бажано
такі зарядні пристрої, щоб у них і виключався і вентилятор, щоб він повністю виключався, коли він зарядив, коли він виконав свою роботу. Що ще? Релюшка. Що ж слугує релюшка? Вона вибирає. Якщо є мережа, зараз вона є, вона не задіює інвертор в роботі. Якщо ми виключаємо, бачите, виключається, і тепер струм подається від інвертора на наші розетки. Так, що ще хотів? Акумулятори. Звісно, акумулятори бувають різні. Перед вами гелієві акумулятори, бувають свинцові акумулятори. Гелієві акумулятори скоріше заряджаються, довше служать, не виділяють ніяких парів. Хоча, якщо у вас нормальний зарядний пристрій, ви не почуєте парів, не бійтеся і від звичайного свинцового акумулятора. Але, в принципі, якщо у вас діти, якщо він в приміщенні буде стояти, то купляйте гелієвий і будете впевнені, що він не буде ніяких токсичних речовин виділяти. Звісно, більша ємність – це все добре, але також є межа. Ви ж розумієте, зарядний пристрій видає всього-навсього 10 ампер. Тому, щоб зарядити там 65 ампер, повну зарядку, то йому треба там 6 годин. Звісно, не буває повної розрядки, тому десь наполовину, тому для зарядки потребується 65 амперного приблизно 3 години часу. Звісно, якщо ви поставите 200 амперний, то він буде довше кудись подавати навантаження, але і довше заряджатися. Тому вам треба буде інший зарядний пристрій, більш потужний. Так, от дивіться, зараз ми підключені до мережі. Ось мережа у нас. Ми підключені. Бачите, от ці кляті москалі побили нашу енергетику. Тому ось така досить... Не те, що неправильна, вона, бачите, от зрізана і зверху, і зрізана і знизу синусоїда. Зараз ми виключаємо мережу, і ми бачимо, що синусоїда від нашого інвертора набагато краще. Давайте ось так, можливо, не видно. Ось це мережа включена, це інвертор працює. Мережа, інвертор. Ми бачимо, що синусоїда цього інвертора краще, ніж видає наша мережа. Тому звертайтесь до мене, я, можливо, вам підскажу. Я займаюся продажем різного електроустаткування, генераторів, інверторів. Чи можу, скажімо так, допоможу. І пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, будьте ласкаві, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо нечисть з нашої країни.